І на сам кінець наша традиційна рубрика «Топ дурощів», яка самодостатня в своїй суті і не потребує ніяких коментарів. У лідерах топу – Росія. Простий експеримент черкаського журналіста Валентина Чернявського засвідчив, що українці все ще не бачать загрози у зелених чоловічках і готові ділитися з ними інформацією, навіть не задумуючись про наслідки. Журналіст, переодягнувшись у військову форму із бутафорським автоматом у руках, запитував у місцевих, як дістатися до обласної адміністрації та чи можна її захопити. Городяни дорогу вказували чесно і жоден навіть не спробував подзвонити у міліцію. Протягом тривалого стояння на виду у камер стеження біля управління СБУ у Черкасах ніхто не здійняв тривогу. Тільки на вході до обласної адміністрації спантеличений міліціонер сказав, що захоплювати цю будівлю не можна. Аж після завершення експерименту до журналіста підійшло двоє патрульних, яких зацікавив іграшковий автомат. Ще одним сенсаційним викриттям здивував світ Володимир Путін. Президент Росії різко відгукнувся про інтернет, який, за його словами, виник як спецпроект американської розвідки і далі розвивається відповідно до завдань ЦРУ. Утім, господар Кремля, у минулому кадровий офіцер радянського КДБ, має власну активну сторінку у соцмережах. Тобто, за логікою Путіна, співпрацює з американськими спецслужбами. Активним користувачем інтернету є також і прем'єр Дмитро Медведєв. Щоб вберегтися від всевидящого американського ока та захистити інформацію, президент Росії наказав розвивати власну мережу. Російський досвід у глобальних комунікаціях вже є. Супутникова система навігації ГЛОНАСС, аналог GPS, не працює як слід навіть на батьківщині. Росія піддала жорсткій критиці Україну за проведення антитерористичної операції на сході нашої країни. Президент Путін назвав її злочином проти українського народу. Однак цю словесну атаку Москви дуже зіпсували вісті з Дагестану. Там якраз тривала антитерористична операція зі знешкодження активних учасників сепаратистських угрупувань, які виступають за від'єднання республіки від Росії. Військові та спецназ ФСБ у заблокованому селі знищили кількох бойовиків, навіть не намагаючись вступити з ними у переговори. Російська верхівка вкотре продемонструвала подвійні стандарти в оцінці тотожних подій. У Росії сепаратизм прирівняний до тероризму і карається смертною карою. Те ж саме, але в Україні називається агресією проти мирного населення. Утім, така крива логіка прямо сприймається в країні, де 70% мешканців підтримує усе, що робить Путін. Українській історії нема місця у Криму. Радянську символіку та монументи визволителям до 9 травня чепуритимуть, а пам'ятник гетьману Сагайдачному у кольори Севастополя як міста російської морської слави не вписується. Його демонтували і обіцяють запакувати та відправити до Києва. Натомість у Севастополі поставлять монумент російському адміралу Дмитру Синявіну. А влада Бахчисарая виступила із ініціативою поставити пам'ятник на честь зеленим чоловічкам, яких вже вважають новими героями. Про це пише італійська газета «Ля Стампа». Видання з посиланням на міську владу зауважує, що навколо пам'ятника збудують парк з клумбами і лавками. Епідемія всезагального одобрямсу дій Кремля шириться Росією, набуваючи найнесподіваніших проявів. Дивовижний витвір хорового співу присвятили бійцям російського спецназу у Криму. Це гімн зеленим чоловічкам, який написали і виконали також люди у формі. Слова патетичної оди придумали у новоствореному управлінні культури Міністерства оборони Росії, а заспівати її випала честь головному військовому ансамблю імені Олександрова. Композиція «Вежливі люди» вражає силою слова. Наприклад, про вічливі каски та вічливі автомати. У тексті вчувається явна вказівка на те, що Кримом справа зелених чоловічків не обмежиться. Все буде хорошо, отлично буде, победи предков нас вперед зовут. Живи, страна, а вежливые люди, отчизны честь и славу. Пафосний багатоголосий варіант адаптували і для тих, хто більше розуміє шансонну лірику. Таких в Росії багато. Музиканти Іван Октябрь та Микола Барт запропонували слухачам свою версію. Очень вежливые люди, деликатно говорят, мы немного тут побудем, не волнуйся больше, брат. Здесь горящих шин не будет и бандеровских знамен, только будни, просто будни, и порядок, и закон. Очікування появи дитячих пісень про вічливих людей з автоматами виводить цей хіт на вершину нашого параду дурниць.
Дурниць у нашому житті поменше, якщо ми про них відверто говоритимемо. Як і про будь-які проблеми та вади суспільства, бо неозвучна проблема не є проблемою. Дзвоніть і пишіть нам, тільки разом поборемо беззаконність, дурість і невігластво. Це була програма «Дістало». Зустрінемось наступного понеділка. Будьмо гідними! Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.